Це відео із сільської церкви на Волині. Люди в пляшечки зливають з ікони маслянисту рідину. А це прихожанин, який змазує нею руки й обличчя. Чудо Боже, розвідка, да, а іначе як це можна назвати? Іначе ні, тільки так. Шклинь – невеличке село за 32 кілометри від Луцька. Службу в церкві тут чути на кожній вулиці. У 22-му році, на початку повномасштабної війни, в цій сільській церкві одна за одною почали мироточити три ікони і хрест. Відтоді минуло більш як 2 роки, а з облич святих продовжує текти миро. Звідки воно береться, я не знаю, але коли його так підняти, то бачите, от дуже багато витікає звідси, з-під розп'яття. Краплі на іконах тоді першим помітив паламар Степан. Я дивлюсь на землю, калюшка. Піднімаю голову, а на Богородиці, на іконі, витікає миро. Усі три ікони – Тайна вечеря, Сходження Святого Духа, Почаївська Божа Матір – мироточать і сьогодні. Найчіткіше видно на цій. З усіх 13 облич святих із зображення голуба, який символізує Святий Дух, стікає масляниста рідина. Практично не висихають і інші два образи. Скатертина. Тут вона суха і інший колір, ніж тут, де видно, що вона волога. І з цього боку так само, вона, що ми її повернемо, то побачимо, що вона отака. Вже понад 2 роки в Шклинівську церкву постійно їдуть люди як з Волині, так і з сусідньої Рівненщини. Люди приходять, люди прикладаються, беруть миру, кожен зі своїми, звичайно, потребами. Але є люди, які відгукуються, що допомагає, проходять болі. Навіть після онкологічних захворювань, хто хімію приймає, кажуть, що їм полегшує больові відчуття. Ще більше людей почали приїздити в Шклинь, коли в лютому вже цього року краплі з'явилися ще на 2 образах сільської церкви. Замороточили ікони 18 століття із зображенням Богородиці. Рідина з її очей потекла, коли батько захисника України просив Бога за свого сина. Переконаний, що Господь посилає нам отакі от знаки, як те, що Він нас чує, Він нас підтримує, Він з нами, допомагає нам. І от саме через такі знаки Він показує нам свою підтримку. Віряни кажуть, зі старих ікон миро починає текти здебільшого, коли моляться саме за мир в Україні. Ті дві великі, то вони в нас в більшості мироточать. Весь час на молебні. Тільки на молебні, як ми молимося за нашу Україну, за наших хлопців, що вони на війні. У селі кажуть, миро з цих ікон нібито допомогло хворій на енцефаліт дитині. Поки не може підтвердити, але чув про це і настоятель церкви. У Шклинівський храм, за його словами, і дійсно приїздили бабуся та дідусь важкохворої лучанки. Вони дуже щиро так молилися, я був свідком того. І потім через кілька днів переказують мені, що дитина вийшла з коми. Мироточення ікон релігієзнавці і науковці досліджують не одне століття. Одні стверджують, що це конденсація вологи, інші, що це олія з фарби. Висували науковці і більш приземлені пояснення, мовляв, миро – це може бути звичайне вершкове масло, яким іконописці просочували душку. Так чи інакше, офіційно пояснити з наукової точки зору, чому і як починають плакати ікони, ніхто досі не зміг. У Шклинівському храмі поясненнями не переймаються. Тут просто вірять, що мироточення – ніщо інше, як добрий знак. У зцілення вірою церква вірить. Натомість замінювати доказову медицину прикладанням до мощей та мируванням не радить. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12-й канал.